Я вас вітаю. Ви на каналі телеклуб Оксани Арт, де ми з вами обговорюємо телепередачі, а також розбираємо анонси. І зараз ми з вами розберемо анонс 11-го випуску проекту «Холостяк. 12-й сезон», який має неофіційну назву «Знайомство з батьками дівчат». А перед тим, як завжди, прошу вас, допоможіть мені визначити переможницю. Проект «Холостяк» працює ось за такою схемою. Є дві фіналістки. З однією у холостяка любов. Її і люблять глядачі, а вибирає він зовсім іншу. Для того, щоб зрозуміти, хто переможе, напишіть мені в коментарях, за кого ви вболіваєте. Ось за кого ви вболіваєте, на жаль, та і не переможе. А ми поїхали розбирати. Отже, залишилась четвірка. Марина, Катерина і дві Олександри. Першим на знайомство з батьками Алекс поїде до батьків Марини. І всі пазли склалися. Недаремно вона в минулих серіях так переживала, що її назвали бичкою. Її батько займається фермерством, у нього дуже багато корів. І він покаже все, як є. Марині це не сподобається. Ну, як можна на телебаченні це було показувати? Вона образиться і втече. А батько розповість, що Марина йшла за перемогою, а не за коханням. З приводу професії її батька. Нормальна робота. Нормальна. Корисна, потрібна. Нічого тут принизливого немає. А з приводу того, що вона прийшла заради слави, а не заради холостяка, так туди всі йдуть заради слави. Це ж очевидно. Перш ніж познайомить з батьками, Погорєлова познайомить холостяка зі своїми друзями. Ясно, що холостяк ніби трошечки приревнує до її друга. Вони будуть разом всі в більярді, і у Саші доволі добрі, хороші батьки. Вони Алексу дуже сподобаються. Мудра відмовиться Алекса знайомити зі своїми батьками. Аргументується це тим, що в них погані стосунки, і вони дратують одне одного. Тепер зрозуміло, чому Мудра така не мудра. Тому що має жахливі стосунки з батьками. Як це дратують одне одного. Але редактори не запитають Олександру Мудру, хоче вона знайомитись з батьками холостяка, чи не захоче. Буде так, як по сценарію. Все-таки мама Олександри з'явиться в кадрі. А ви мені напишіть у коментарях, за кого ви вболіваєте? Яка холостячка вам найбільше сподобалась?